Січня минулого року набуло чинності рішення Ради ЄС про зняття обмежень з колишнього прем'єра Миколи Азарова та екс-міністра енергетики та вугільної промисловості Едуарда Ставицького. Ще раніше з екс-міністерки юстиції Олени Лукаш, нардепа Сергія Клюєва та екс-регіонала Юрія Іванющенка. Андрій Портнов перебував під санкціями лише один рік – з 14 до 15-го. Тим часом за злочини проти учасників Революції Гідності набули чинності вироки щодо 21 особи. І доєднуємо до нашої розмови Олександру Матвійчук, вона голова правління Центру громадянських свобод. Доброго вам дня, ми вітаємо вас в нашому етері, пані Олександро. Говоримо сьогодні безумовно про річницю Революції Гідності, про те, наскільки вдалося втілити в життя всі ті ідеї, за які стояли люди на Майдані. І, власне, як сталося так, що чимало з тих, хто був в орбіті Януковича, на кого, власне, ми перекладаємо всю відповідальність за те, в якому, куди рухалась країна, сьогодні дуже добре себе навіть дехто почуває, знайшов вже там певні нові можливості для себе. Ми вже не говоримо про те, що вони не сидять за ґратами. Ну, тут питання в тому, що Україна не виконала домашні завдання. Навіть ці санкції, про які ви згадували, їх зняли, і основною підставою для Європейського Союзу зняття санкцій з Портнова і частини інших людей, можливо, і тих фігурантів, які щойно звучали в вашому ефірі, полягає в тому, що Україна не відкрила або закрила проти них кримінальні провадження. І Європейський Союз закономірно питає, якщо в Україні немає до них претензій, то чому вони мають бути в Європейського Союзу? Як так сталося, що тоді ми нічого не зробили, що тепер Європейський Союз каже, послухайте, друзі, ну якщо у вас ні, то чому ми маємо? Треба розуміти, що люди, про яких ми говоримо, вони вчинили дуже різну сукупність злочинів. Від економічних, які якраз оце цікавляться в контексті санкцій, закінчуючи злочинами проти людяності. Тому що протягом всього періоду Майдану була організована системна і організована атака на мирне населення, на мирних демонстрантів, яка вчинялася як з використанням юридичних механізмів, згадаємо кримінальні справи сфабриковані, згадаємо закони 16 січня, які увійшли в історію як закони диктатури, згадаємо ці постанови уряду і дружню допомогу Російської Федерації у вигляді спецзасобів. Ну і так само в позаправовий спосіб людей вбивали, людей викрадали, людей катували. І от ці злочини проти людяності, які нараховують 4700 епізодів, потребували належної організації для їх розслідування. На жаль, як у 2014 році, так і зараз ми можемо говорити, що навіть із цим є проблеми. А без цієї належної організації сподіватися на результат, на який ми хотіли би, ну, досить складно. Виходить, пані Олександро, що ми мусимо говорити прямо відкрито про те, що або були певні якісь домовленості, або знову якось, знаєте, як нас це прийнято, вирішили якось десь, домовилися. Ну і фактично це означає, що не було політичної волі в тих людей, які хвиля Майдану винесла на перші посади в країні. Так, фактично вони нічого не зробили для того, аби встановити справедливість за те все. І вони не доклали потрібних зусиль, да, тому що одне питання – пафосні заяви на річниці, абсолютно інше питання – це реальні дії. І в тому числі є чималий спротив, тому що коли ми говоримо про Януковича, да, про Пшонку, про Захарченка, то треба розуміти, що вони вчиняли ці злочини не своїми руками, що була ціла середня ланка. І ця ланка залишилася. Це судді, які виносили завідомо неправосудні рішення і лишилися на своїх посадах. Це прокурори, це представники правоохоронних органів. Тобто вони, ну, від них дивно якось очікувати, що вони будуть сприяти розслідуванню. Очевидно, що вони на своїх рівнях чинили весь можливий саботаж, на який були тільки здатні.
Пані Олександро, із приводу депутатів, так, які фактично, ну, той самий Льовочкін, який стає депутатом, став уже депутатом, але тим не менше СБУ на днях говорить про державну зраду проросійському блогеру так званому, так? То все-таки що насправді відбувається? Чи не відбувається тут маніпуляція поняттям державної зради? Чи все-таки недостатньо доказової бази, яка фактично і дозволяє знімати санкції із одіозних політиків президента-утікача? Ну, СБУ давно треба реформувати, якщо будемо говорити відверто, бо навіть для звичайних громадян цей випадок, який стався в кінці січня, коли намагалися затримати колишнього першого заступника СБУ, і він прямо в кайданках сів Німеччину, а затримували його нібито за те, що він за гроші замовив вбивство генерала СБУ. Ну, от коли ти оце чуєш, заступник СБУ заплатив іншому співробітнику СБУ, щоб вбити генерала СБУ, то ти розумієш, що щось там прогнило. А стосовно справи проти Шарія, мені складно коментувати, я ж не дотична до матеріалів, не бачила кримінального провадження. Ми не коментуємо справу Шарія, ми просто на противагу цей прецедент, вибачте, поясню свою думку, так? Порівнюємо з тим, як свого часу депутатом стає Сергій Льовочкін на 9-му скликанні, то це насправді як? Ну і потім уже влада нібито виправдовується, питання Льовочкіна немає державної зради, але з часом вони показують свою діяльність, от на прикладі справи Шарія. Це просто така собі маніпуляція і псевдопил в очі суспільству. Тут важливо два моменти. Перше, що ми говоримо не тільки про Льовочкіна, ми говоримо про те, що дуже спокійно стали народними депутатами ціла частина депутатів, які 16 січня 2014 року проголосували за закони диктатури. Абсолютно. І відкрили от шлях до того, щоб ця рушниця Станіславського вистрілила і відбулися масові розстріли. І не понесли за це ніякої відповідальності, а стали народними депутатами. І друге, ми говоримо про те, що є піарні речі, а є речі, підкріплені доказами. І наразі мені складно сказати, чи є докази співпраці проросійського блогера із іноземними спецслужбами. Да? Чи дійсно в цій справі є доказова база, яка, ну, яка не розсипеться в суді, коли він, а цей проросійський блогер, матиме таку можливість, найме собі найдорожчих адвокатів. Ну і з приводу постанови Верховної Ради, яку вчора так проголосували народні депутати, все-таки чого не було це зроблено за каденції п'ятого президента? І хто більше бонусів набирає за рахунок Революції Гідності, п'ятий чи шостий президент? Я би переформулювала це питання. Що окрім постанови, я нагадаю, що вона не має сили закону. І я теж вітаю такий красивий крок, але це символічний крок. Якщо ситуація буде розвиватися в негативному напрямку і до влади прийдуть проросійські сили, вони приймуть іншу постанову. Тому тут потрібні дії, а не тільки декларації. Ну, ось давайте тоді, пане Олександро, про дії. Я зараз додам інформацію і поговоримо, чи є це теж якоюсь перемогою і чи це допоможе у розслідуванні справ. Зелене світло заочному розслідуванню. Верховна Рада напередодні підтримала в першому читанні спрощення процедури спеціального досудового розслідування. За висловилося 299 народних обранців. Законопроект знайшов підтримку майже у всіх фракцій, окрім опозиційної платформи «За життя». Згідно з документом, слідчий або прокурор матимуть право оголосити підозрюваного в розшук у ході досудового розслідування, якщо той ухиляє від явки на виклик, а також існують підозри, що він виїхав до іншої країни або тимчасово окупованих територій України. Ініціатори та прихильники законопроекту заявляють, що він дозволить розслідувати злочини проти учасників Революції Гідності. Як бачиться вам, пані Олександро, чи справді це бодай маленьке світло в кінці тунелю? Чи насправді це може спростити процедуру? Ви знаєте, ситуація насправді складніша, ніж зрада чи перемога. Угу. Нам дійсно потрібно терміново законодавство про заочне провадження. І по справам Майдану, і по багатьом іншим справам воно потрібно. Але це законодавство має бути якісне. І я більш ніж переконана, що чимало людей, які радіють, вони цього законопроекту не читали. Треба розуміти, що він приймається і буде регулювати не тільки проти поганих людей, які вчиняли злочини під час Майдану. Вони можуть бути проти кого завгодно застосовані. І от норми цього заочного провадження мають відповідати міжнародним стандартам.
Інакше люди, проти яких вони будуть застосовані, просто виграють європейські суди, і ми будемо дуже погано як держава відповідати. Цей законопроект потрібно допрацьовувати, і допрацьовувати досить ретельно. Ну, ми ж сподіваємося, що ми країна з верховенством права, власне, де просто так нікого не засуджують, навіть заочно. Ви знаєте, це риторичне питання, чи це питання, ви мене питаєте? Це так, та питання, очевидно, риторичне, просто зі сподіваннями, знаєте, що ми країна демократична і з верховенством права, принаймні, цього хотілося. В своїй роботі мені хотілося не покладатися на сподівання, не покладатися на чесне слово, а сподіватися, покладатися на якісні норми закону, ефективну роботу державних органів по його імплементації. На жаль, я цього поки що не бачу. Які би ви реформи назвали сьогодні першочерговими і ключовими, зокрема в питанні права і загалом правоохоронних органів? Що найперше треба зробити, аби свободи українських громадян були захищені? Ну, давайте згадаємо, що люди виходили на Майдан не тому, що вони хотіли приєднатися до невідомого для них міждержавного утворення. Да, вони виходили захищати свій демократичний вибір. Для того, щоб жити в країні, де суди незалежні, нам потрібно продовження судової реформи. Вони виходили для того, щоб жити в країні, де влада підзвітна і підконтрольна. Нам потрібне ефективне антикорупційне законодавство. Вони виходили для того, щоб жити в країні, де поліція не б'є мирних студентів, які виходять на демонстрацію. Нам потрібно відновити і продовжувати реформу правоохоронної діяльності. Прокурорка Венедиктова так говорить про те, що в три рази пришвидшився процес фактично розслідувань справ Майдану і називає вже цифри, скільком вручили підозру, зокрема 24 правоохоронцям і суддям часів Януковича. Наскільки, за вашими даними, пані Олександро, відповідає це дійсності, чи це просто такий собі звіт, якого повинна була звіт, який генеральна прокурорка повинна була надати пану Зеленському, але ще цього не сталося? Ну і тим не менше.